Усім привіт! Ви дивитесь прогноз погоди під парасолькою. Мене звати Іван Колесник. Мені 9 років і навчаюся я у 4 класі. Захоплююся кубиком Рубіком, мрію стати блогером. А саме зараз я вам розповім про погоду на 7 грудня. Жовті води. У жовтих водах сонця буде дуже мало. Хмари заволодіють цим днем поповній. Опади можливі і дуже рясні. Покров. У Покрові сьогодні хмар буде занадто багато. Можливий проливний дощ. Хто любить прогулянки під дощем, сьогодні ваш день. Новомосковськ. Увесь день сьогодні небо рясно вкрите хмарами. Сонечко сьогодні не проб'ється крізь них. Опадів не буде, і це вже гарна новина. Нікополь. Сьогодні і нікопольське небо буде дуже похмурим і сірим увесь день. Сонце ви сьогодні так і не побачите, але без опадів, і повітря буде доволі приємне. Дніпро. У Дніпрі все небо буде вкрите хмарами, буде сірий і похмурий день. Опади на сьогодні можливі і дуже рясні. Повітря буде свіжим. А на цьому це все. А наступний прогноз погоди можеш вести саме ти. Якщо хочеш спробувати себе в ролі ведучого, пиши в наші соцмережі. З вами сьогодні був Іван Колесник, сонячного настрою. І не забувайте ховати свої носики під парасолькою. Бувайте!